педагог, засновник багатьох народних оркестрів на Прикарпатті, в багатьох містах Івано-Франківщини. Петро Терпелюк, як скрипаль-віртуоз, захоплював своєю грою багатьох слухачів, не тільки в Україні, але і за кордоном. Він виступав у супроводі Національного оркестру України, гусульського оркестру пісні і танцю, ансамблю пісні і танцю, спільного оркестру народної музики Україна, Австрія та багатьох оркестрів українських та європейських. Власне, його фондові записи і на всесоюзній фірмі «Мелодія», і в обласному національному радіо, його компакт-диски – це окраса національного виконавства. Але він також є і композитором, автором творів для скрипки і фортепіано, обробок народних мелодій для оркестру народних інструментів. І сьогодні прозвучить гуцульська фантазія Петра Терпелюка у виконанні Анни Марії Миколович та Аліни Капрій.